Через всеукраїнський карантин вже відзавтра залізничне сполучення всередині країни тимчасово припиняється. На вокзалі у Дніпрі – ажіотаж. Багато бажаючих здати раніше придбані квитки. Серед них і громадянин Німеччини Андре. Гостював тут у родичів. Тепер через обмеження руху транспорту виїхати додому не може. Я приїхав до України і не можу з неї виїхати. І мені дуже жалко, що так воно все трапилося. Нічого зараз не працює. Нічого, звичайно, цей жах з цим коронавірусом, це звичайний жах. Європа закрита, в Україні теж все роблять. Довелося відмовитися від заздалегідь запланованої подорожі і пані Ніні. Каже, аби здати квитки, доводиться вистоювати неабияку чергу. Купувала я квиток хвилин 40. Здавала. Я купувала через інтернет-банк і тому. Швиденько все зроблено. Двері метрополітену також на замку. Призупиняються перевезення пасажирів автомобільним транспортом між містами та областями. Найближчим часом з'являться оголошення на всіх касових пунктах, у всіх населених пунктах, чим займаються на цей час пасажирські перевізники. І такі заходи вживаються з метою недопущення розповсюдження вірусної інфекції. Аби запобігти розповсюдженню інфекції, більше 10 пасажирів в автобусі не збиратися, рекомендує уряд. Маємо на сьогодні таку важку ситуацію, коли, наприклад, у нас дуже багато мешканців, наприклад, сусіднього Новомосковська або сусіднього Кам'янського, вони працюють в Дніпрі. І якщо ми закриємо це сполучення, воно по факту не міжміське, а приміське, то ми отримаємо недокомплект майже там 15-18 тисяч робочих місць в Дніпрі. Тобто ці люди, вони не зможуть дістатися роботи. На карантині заклади громадського харчування. Працювати може тільки доставка їжі. Щоправда, якщо персонал має відповідний індивідуальний захист. Ми зачинилися з 12-ї години. Ну, тобто, як тільки поступило від нашого начальства інформація, що закриваємо, починаємо все прибиратись та, коротше, дезінфекцію робити. Ну, от, зараз всім цим займаємося. Поки. Та, здається, не всі заклади громадського харчування знають про карантин. Кажуть, працюють, як і раніше. Вибачте, будь ласка. Тобто, до вас ця інформація не дійшла ще? Можете позвонити моєму руководству, спросити. Тобто власники вам не казали, що заклади всі зараз зачиняються, ви продовжуєте працювати в штатному режимі? Так. Карантин триватиме до 3 квітня. За порушення карантинних правил передбачені штрафи до 34 тисяч гривень або ж позбавлення волі до 8 років. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».